Прогноз погоди на 9 квітня. День неділі – субота. Сонце зійшло о 6 годині 14 хвилин. Захід – о 19 годині 32 хвилини. Місяць у Тельці йде третя місячна доба. 9 квітня вшановується пам'ять мучениці Матрони Солунської. У народі святу називають Матрона Настовиця, тому що у цей час бувають ранкові заморозки. Сніг від них замерзає і люди ходять як по насту. З теплих країв продовжують повертатися птахи, вівсянки, плюгавки, чибіси. Якщо чибіс летить низько, то тривалої сухої погоди. Якщо він кричить з вечора, до ясної погоди. Якщо весняний лід тоне чи залишається на березі, то літо буде холодним. А ось якою буде погода 9 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 9 квітня 2016 року у Миколаєві та області вранці ясна сонячна погода. Вдень невеликі хмари, без опадів. Вітер південно-східний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 39%. У Миколаєві нічна температура плюс 11, а вдень плюс 20. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 13, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 18, плюс 21. Це був прогноз погоди на все добре.